Благодійну виставку-продаж на підтримку військових медиків організували у Кропивницькому. Провели захід на базі Кіровоградського обласного центру народної творчості. Перший, кому ми будемо допомагати, це наші землячки, бойові медики однієї з військових частин. Ми будемо допомагати купити для їх підрозділа, сподіваємося, що зможемо зібрати на автомобіль. Це потрібен автомобіль для того, щоб швидко можна було вивезти поранених. Було зібрано та представлено близько 300 виробів. Деякі роботи були створені спеціально для виставки. Майстри – це кропивничани, це олександрійці, бобринчани, гайворонці. Вся Кіровоградщина долучилась. Тут переважно роботи майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, є роботи майстрів образотворчого мистецтва. Ціни на роботи мінімальні. За кожну куплену річ кропивничани автоматично брали участь у розіграші призів. Відвідувачі могли виграти фотосесію чи запрошення на культурно-мистецькі заходи. І всі, хто у нас щось купляє, ми щодня розігруємо завдяки нашим партнерам, обласним закладам культури. Це наш краєзнавчий музей, музей мистецтв, обласна філармонія, обласний театр «Ляльок» і обласний театр Кропивницького. Ми ще й розігруємо запрошення до цих закладів для людей, які задонатили нашим військовим медикам. На виставці провели майстер-клас з виготовлення янголят. Робимо малюнку купити. Серед відвідувачів – гвардійка Ірина. Жінка говорить, що важливо не забувати про роботу медиків на війні, адже саме вони рятують людське життя. На сьогоднішній день ситуація дійсно важка, дуже багато поранених, хворих. Життя кожного військового залежить від роботи медика, від їх дій. Зібрані кошти підуть на придбання автомобіля для військових медиків. Збір ще триває. Всього необхідно 100 тисяч гривень. Задонатити кошти можна за реквізитами, вказаними на екрані. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.